Курсантка третього курсу Арина Попова, переселенка з Маріуполя. Дівчина навчається в університеті на спеціальності право. Грати на барабанах в складі ансамблю почала з першого курсу. У нас дівчата виступали на різних святах. Я на це дивилась, думаю, які вони гарні, я теж так хочу. Думаю, чому б не спробувати? Знайшла дівчину, яка цим всім займається, підійшла, сказала, ну, я хочу бути барабанщицею. Вона говорить, ну, приходь. Спробуєш свої сили, ось прийшла, все вийшло у мене. Барабанщиці тренуються у будь-яку погоду на вулиці. На плацу вони грають на барабанах, марширують та вивчають нові рухи. Тренуються дівчата три рази на тиждень по 2 години. Розминка для кистей рук барабанщиць. Під час тренувань курсанткам допомагає професійний музикант Артем Гасленко. Він вчить їх відчувати ритм та не втомлюючись грати на барабанах. Дівчата молодці, дівчата дуже всі ритмічні. Вони перед тим, як до нас прийти в наш колектив, усі проходять курс молодого бійця. Я дуже задоволений, що я з ними працюю. Видовищність виступів ансамблю забезпечують не лише барабани, а й форма. Це зараз в тренді, така колодка, білі. В таких костюмах барабанщиці виступали ще в Маріуполі. Нині форму оновили. Ми отримали від постачальника нову форму для ансамблю барабанщиць. Це точна копія того, що була в місті Маріуполь. Складається вона з кітеля, 2 спідниць, рубашки та краватки. Кашкет, сапоги. Матеріал – це типична тканина для офіцерської форми. Арина вже не дочекається приміряти нову форму і пишається тим, що 3 роки тому приєдналась до колективу барабанщиць. Гордість, тому що це як візитка нашого університету, всі нас знають, всі про нас говорять, кажуть, о, це барабанщиці, вони такі гарні, такі красиві. І якось дуже статутно для мене це грати. Арина та решта 20 учасниць ансамблю вже неодноразово встигли показати свою майстерність у Кропивницькому. Барабанщиці обіцяють порадувати кропивничан новими постановами і цьогоріч. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.